Hello, my dear English learners, and glad to see you on my channel. You're welcome. Всем привет, рада вас на канале You're welcome. Here on this playlist, we learn English at level A2, A2 plus, and today we have lesson number three. What are we gonna do today? What are we going to talk about? На сьогоднішньому уроці ми будемо говорити, розбирати дві важливі граматичні теми. Перша Present simple versus Present Continuous, в принципі, тут уже у вас база є. Ми вивчали з вами ці часи на рівні A1, A1. Тому вдаватися в подробиці, а як будується present Simple, а як будується Present Continuous, ми сьогодні не будемо. Проте ми додамо деякі дуже важливі нюанси, які вам необхідно знати на рівні A2. Більш детально і більш глибоко поговоримо про різницю між цими двома часами. І ви 100% дізнаєтеся для себе щось нове. І другий пунктик на сьогодні не менш важливий і навіть таки не дуже простий, це non continuous verbs або state verbs. Дієслова, які в англійській мові ми не можемо ставити у continuous. Так, так, не до всіх дієслів в англійській мові ми можемо додати закінчення ING. Ну і, як завжди, розберемо з вами фрагмент із англомовного фільму. Ну що ж, let's cut to the chase. Приступимо до справи. Отже, наш перший пунктик Present simple versus Present Continuous. І другий пунктик State Verbs або Non-Continuous verbs. Отже, давайте ми з вами поговоримо детальніше про різницю між Present Simple та Present Continuous. Звичайно, ми обговорювали, вивчали цю тему на рівні A1. Однак, там були пояснені не всі моменти. Зараз ми розглянемо з вами цю тему з позиції рівня A2. Отже, ми використовуємо Present Simple, коли ми говоримо про постійний стан, про якусь постійну ситуацію. Permanent situation. For example, she is very smart. Так, це означає, що вона завжди розумна. Це є наш постійний стан, постійна ситуація. Те саме I work as a teacher. Я працюю вчителем. Це ситуація постійна. Звичайно, людина може змінювати свою роботу, вид діяльності, але. Якщо ми говоримо в загальному сенсі, якщо людина працює вчителем, ми маємо на увазі, що це її постійне місце роботи, постійний вид діяльності. Що ж стосується present continuous, тут ми маємо temporary situation тимчасовий стан. For example, she lives in a flat, but she's staying at her brother's now. Вона живе у квартирі. Маємо на увазі в цілому, так? але вона зараз залишається у її брата. Зараз вона перебуває, живе у її брата. Тобто, через кому ми маємо ситуацію тимчасово, не постійно. Другий приклад. He's being so rude today. Usually he's polite. Бачимо, що у другому реченні у нас іде звичайний present simple. Ми говоримо про те, що зазвичай ця людина є вічливою, зазвичай він ввічливий. Однак сьогодні він себе поводить дуже грубо, і це є не характерно для цієї людини. Тобто це така собі тимчасова ситуація. Це щось, що не характерно для поведінки цієї людини. Тому в першому реченні ми використали не be, а being. Ми поставили дієслово to be бути у continuous. He's being so rude today. Ідемо далі. Ми використовуємо present simple, коли говоримо про habits and routines. Це ви вже знаєте з рівня A1. She usually gets up at 7 am, ну і тому подібне. Говоримо про розпорядок дня, про те, що ми робимо зазвичай, часто, не часто, ніколи, про наші звички і таке інше. Якщо ми говоримо про Present Continuous, то ще один випадок, коли ми використовуємо цей час, це дія у момент мовлення, або близько того. Actions Happening now or around the time of speaking. Our examples. She is reading now. He is looking for a new job. Якщо з першим прикладом все зрозуміло, ви це знаєте ще з A1, вона зараз читає. Бачимо тут слово маячок now. Або це могло би бути at the moment, наприклад. Вона зараз що робить, чим вона зайнята? Вона читає. Другий же приклад більш цікавий. he is looking for a new job. Він шукає нову роботу. Можливо, прямо зараз людина і не знаходиться у пошуках роботи. Я маю на увазі прямо ось цю секунду, ось цю хвилину. Можливо, людина спить або їсть, або ще займається якимись справами. Але вона взагалі у цьому процесі. Людина намагається знайти для себе нову роботу. Вона, скажімо, щодня переглядає якісь вакансії. Вона знаходиться у цьому процесі, тобто мається на увазі не прямо зараз, не в момент мовлення. Цей процес розпочався якийсь -то там час тому, і він досі триває. І, врешті-решт, він закінчиться. Ось перебування у таких процесах у цих випадках ми також використовуємо Present Continuous. Йдемо далі. Нова інформація, яку ви ще не знали, вивчаючи англійську на попередньому рівні A1. Ми використовуємо present simple, коли говоримо про закони природи та про очевидні факти. Laws of nature general truth. Our examples Ice melts in the sun. Лід тане на сонці. Це на що? Це закон природи. Тому тут ми не скажемо Ice is melting in the Sun. Точніше, ви можете так сказати, якщо ви маєте на увазі, що прямо зараз ваш лід тане на сонці. Ви спостерігаєте за цим, як відбувається цей процес. У цьому випадку буде відбуватися дія у момент мовлення. Якщо ж ви говорите в цілому, що взагалі то лід тане на сонці, тут у нас буде present simple. Our next example Money doesn't buy happiness. Гроші не купують щастя. Це речення ми можемо віднести до очевидних фактів. І тут також, відповідно, маємо present simple. Дивимося на ще один пунктик Time tables – Programs, розклад руху, наприклад, транспорту, розклад програм, наприклад, по телебаченню. У цьому випадку ми також маємо present simple. The bus arrives at 3.30. Автобус прибуває о 3.30. Ідемо далі. Маємо ще три пунктики стосовно present continuous. We use present continuous when we have actions that are repeated and annoy the speaker. Тобто, якщо ми маємо дії, які повторюються, і ми бачимо, що вони дратують мовця, у цьому випадку також використовуємо present continuous. Дуже характерним тут є використання слова always. Зверніть на це увагу, адже зазвичай слово always це слово маячок simple. Тут же ми скажемо They are always arguing, вони постійно сваряться. Коли я це говорю, я даю знати іншій людині, що мене це дратує. Або you are always interrupting me. ви постійно мене перебиваєте. To interrupt. перекладаємо як перебивати, to argue сваритися. Ще один новий пунктик для вас, коли ми використовуємо present continuous. When we have. Changing or developing situations, коли ми маємо ситуації, що знаходяться у процесі розвитку, у процесі змін. For example, it's getting hotter and hotter these days. Цими днями стає все жаркіше і жаркіше. Тобто, я хочу передати, що це є ситуація, яка відбувається у процесі свого розвитку. Дні стають довші, ночі стають коротші, погода стає все більш холодною або жаркою і тому подібне. Це в нас буде present continuous. Ну і за останні пункти, ви вже знаєте, when we are talking about fixed arrangements in the near future, we also use present continuous. Заплановані дії на ближнє майбутнє. She is acting in the play this evening. Цього вечора вона грає у п'єсі. Ця п'єса запланована до показу у якомусь там театрі, і вона має грати у цій п'єсі. Тобто подія, яка має на 100% відбутися, якщо не якийсь там форс-мажор. Якщо вам необхідно пригадати, а як утворюються речення, стверджувальні, заперечні запитання у Present Simple, те саме стосується і Present Continuous, перегляньте 8, 9, 10, 11 урок нашого курсу A 1 Що стосується Continuous, то це 23 і 24 урок із курсу A 1 Друзі, хочу нагадати, що у вас є можливість приєднатися до наших онлайн clubs, а точніше, онлайн-групок, де ми активно вивчаємо англійську мову на базі даних відеоуроків. Тобто ви дивитесь відео на YouTube, а на заняттях ми лише практикуємо. Говоримо, виконуємо різноманітні вправи, слухаємо аудіо, дивимось відео, та ви починаєте говорити англійською мовою. Тому, якщо вам цікаво доєднатися, заповніте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. А тепер ми з вами поговоримо про state verbs or non-continuous verbs. В англійській мові ми не всі дієслова можемо поставити у форму continuous, тобто ми не можемо до всіх дієслів додати закінчення ING. Senses – почуття, відчуття, наші органи чуття, Smell – see, taste, sound – сюди ще можна було б дописати. Hear чути. Зазначимо, що у своєму прямому значенні вони не використовуються у контініусі. Звичайно, тут є теж деякі обмовки. Про це все трохи пізніше. Також у continuous ми не використовуємо дієслова, які стосуються наших думок. Сюди ми можемо віднести believe, вірити, agree, погоджуватись, think думати, know, знати, understand, розуміти. mean – мати на увазі. Згадайте, як ви говорите Я вірю тобі. Ви говорите I believe you. А не I am believing you. Або я погоджуюся з вами. I agree with you. Ви не скажете I am agreeing with you. Те саме I know you. Я знаю вас, not I'm knowing you. Ідемо далі. Третя наша групка – Emotions дієслова, слова, які передають наші емоції або, по суті, наш стан. Нам щось подобається, а щось не подобається. Ми щось любимо, а щось не дуже любимо чи прям ненавидимо. Like, dislike, love, hate – Тут також ми не використовуємо continuous. I like apples. I dislike bananas. I love my family. I hate football, for example. And so on and so forth. Ще одна групка. Possessions – володіння. Знову ж таки, ми тут показуємо певний стан приналежності. Комусь щось належить. This house belongs to me. Цей будинок належить мені. I own this house. Я володію цим будинком. I have a family. Я маю сім'ю. Все це дієслова не дії, а дієслова стану. І ще одна групка state, стан, others та інші дієслова. Want, хотіти, need, потребувати, prefer, надавати перевагу, cost, коштувати, і наше дієслово to be бути. Саме головне, на що ви маєте орієнтуватися, щоб зрозуміти, чи це дієслова non continuous чи ми можемо його вжити у continuous, це те, що ці дієслова, по суті, передають певний стан, вони не передають процес. Частина із цих дієслів дійсно може передавати процес. І зараз ми за це з вами поговоримо і побачимо це на прикладах. Наші речення. Перше. I see you. I am seeing, my doctor, tomorrow. They are seeing each other. Отже, я бачу тебе. Я бачу тебе прямо зараз, ти стоїш переді мною. Але я не скажу I am seeing you. Якщо ми використовуємо дієслово си, бачити у своєму прямому значенні, тобто я використовую очі для того, щоб щось або когось побачити, це буде завжди. State verb, non-continuous verb. Однак ми можемо використати це дієслово у контінніусі, додати до нього ing, але тоді значення цього дієслова кардинально зміниться. Як от у нашому другому реченні I am seeing my doctor tomorrow. Це означає, що завтра я буду бачити свого доктора. Завтра я зустрічаюся із своїм доктором, іду на прийом до доктора. Отже, у цьому випадку ми маємо значення зустрічатися, йти на зустріч. Або взагалі зустрічатися, як мати певні відносини. Коли дівчина і хлопець зустрічаються, they are seeing each other. Тобто, коли люди ходять на побачення, ми використовуємо дієслово си із інгом закінченням. Друге речення it sounds great. Це звучить чудово. Як бачимо, дієслово sound також у нас відноситься до категорії senses, тому ми не можемо сказати it is sounding great. No, no, it sounds great. Це звучить класно, чудово. Що стосується «smell», тут у нас така двояка ситуація. Якщо я хочу сказати, що я ну, ніби учуяла запах твого парфюму. I smell your perfume. Тобто мені не потрібно прикладати ніяких зусиль для того, щоб почути цей запах. Людина зайшла, і я одразу відчуваю цей запах. У цьому випадку ми вживаємо present simple I smell your perfume. Однак, якщо ви прикладаєте зусилля для того, щоб щось понюхати Тобто ви за допомогою вашого носа затягуєте цей аромат, запах, намагаєтеся щось учуяти, учуєте цей запах. Тут ми будемо використовувати Continuous, як от, I'm smelling this rose. Я нюхаю цю розу. Тобто я її підношу до носу і я її нюхаю. Я вдихаю цей аромат, цей запах. І третє речення: It smells nice. This rose smells nice. Ця роза пахне чудово. Ми не можемо сказати, this rose is smelling nice, бо вийде, що ця роза нюхає щось. А нежива істота, так, якийсь об'єкт-предмет, він фізично не може нюхати нічого. Він може лише. Пахнути. І в цьому випадку смел ми перекладемо, як пахнути. Вона пахне чудово, it smells nice. Бачите, скільки нюансів відкривається. Четверте, it tastes good. I'm tasting this soup. Він на смак дуже добрий. Я пробую суп. Знову ж, Суп у нас нічого пробувати не може, він може лише смакувати, як то ми говоримо. Тобто він смакує, він є на смак, який good, добрий. То вживаємо simple. Однак, якщо я беру ложку і пробую цей суп, а який він на смак, чи всього вистачає, чи потрібно додати солі, наприклад, і таке інше, ми можемо тут використовувати continuous. I am tasting. Що я зараз роблю? Я прямо зараз його пробую. П'яте. Говоримо про дієслова, які виражають наші думки з приводу тих чи інших речей. I think you're right. І друге речення I'm thinking about you. В першому і другому реченнях think у нас йде у різних значеннях. I think you are right означає, що я вважаю, що. Моя думка така, що. От я думаю, що ти правий. У мене така думка. Свої думки виражаємо через present simple. Однак, якщо у мене в голові є процес, я обдумую щось. Маємо тут continuous. I am thinking. Я обдумую що. Я думаю про кого? I'm thinking about you. Це вже дійсно не стан, не якась моя думка, а це процес обдумування. Шосте. He knows the truth. Він знає правду. Ми не можемо сказати he is knowing the truth, тому що знати це не процес. Сьоме they believe you, вони вам вірять. Знову ж таки, людина вірить в щось чи не вірить. Це її внутрішній стан, це не є процес, тому continuous тут не буде. 8. we like apples. Це все наші вподобання. Щось подобається, щось не подобається. Знову ж, процесу тут немає. He loves you, він любить тебе. Процесу тут немає, лише стан. I hate shopping. Процесу тут немає. Знову ж, це лише стан той чи іншої людини, її відношення до тих чи інших речей. Одинадцяте. This house belongs to him. Маємо тут приналежність, цей будинок належить йому. Це знову ж таки стан. Це не є процес. 12. I own my own company. Я володію. Це є власною компанією. Знову ж дії слово відноситься до володіння. Тому simple. 13. They have money. I have a house. Показуємо володіння, щось у когось є. Дієслово have у своєму прямому значенні володіти чимось, мати щось може вживатися лише у simple. «Continuous» тут бути не може. Однак звернемо увагу на 14 речення. I'm having breakfast now. Я зараз снідаю. Тут у нас дієслово have не є у своєму прямому значенні. Ми ж не говоримо я володію сніданком, а ми говоримо я снідаю. Тобто сама фраза to have breakfast означає снідати, а не володіти сніданком. Тому ми можемо вживати це в контин'юсі і передавати процес. Я прямо зараз їм щось, тому I'm having breakfast. It's okay, you can use it. He is having a shower at the moment, а він зараз приймає душ. Знову ж таки, ви можете сказати He has a shower, і це буде означати, що він володіє душовою кабінкою. От у нього є душ. Однак, якщо він приймає душ, миється, ми вживаємо фразу to have a shower або to take a shower. І ми вжиємо її в контін'юсі, якщо прямо зараз людина це робить. Маємо ще деякі речення. 15. I want to sleep. Це вже знову наші хотілки або не хотілки. Ми щось хочемо, щось нам подобається, щось не подобається. Це не є процес, це є стан. Ви ніколи ніде не почуєте I am wanting. I want to sleep, навіть якщо я прямо зараз хочу спати. We need some rest. Нам потрібен відпочинок. Знову ж, це стан we are needing такого ніде не буде. I am a teacher, я є вчитель. Уже за це говорили. Якщо це якийсь постійний вид вашої діяльності, то буде звичайний simple. He is an engineer, they are football players, і ми не будемо говорити He is being a footballer або I am being a teacher. Це буде невірно. Вісімнадцяте він ввічлива людина. Коли ви говорите таке речення, ви маєте на увазі, що він взагалі, в цілому, завжди є ввічливою людиною. Тобто це його така персональна характеристика. Однак, якщо ви скажете He is being polite today, це означає, що. А сьогодні ось він такий ввічливий. Ну, тобто це щось таке для нього незвичне. Ну що ж, а тепер завдання для вас. Identify the tenses. Match them to their correct descriptions. Маємо поєднати 1, 2, 3, 4, 5, 6 із нашими буквами A, B, C, D, F. Де ми що маємо? Де ми маємо a temporary situation, тимчасову ситуацію, а в якому реченні у нас timetable? А де ми маємо a fixed arrangement in the near future і тому подібне? Тиснемо на паузу, виконуємо, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді Ось власне і наші відповіді: Dolphins Don't Lay Eggs. Дельфіни не відкладають яйця. Що це в нас таке? Звичайно, що F a general truth або law of nature. Так влаштована природа, що дельфіни не відкладають яйця. Друге, lessons at school start at 8 a.m. Це в нас, звичайно, що timetable розклад. Тому це present simple. 3. We are going to the cinema this evening. Here we have a fixed arrangement in the near future. 4. Bob rides a bike to work every day. Це в нас що? Це в нас habits, звички або routine. Рутина. Більшою мірою це все ж рутина. П'яте. I'm staying at my friends until find a flat to rent. Я залишаюся, живу у мого друга, поки не знайду собі квартиру, яку можна зняти. І тут ми маємо That is a temporary situation. And 6. Your English is getting better. Ваша англійська стає кращою. Тут ми показуємо процес покращення, тому це і. a changing situation, a developing situation. Hope this wasn't difficult and we can go further. І тут ми маємо ще одне завдання для вас complete the sentences about yourself. Of course, you can write your answers, you can write your sentences in the comment section below. Заповніть ці речення, укомплектуйте ці речення так, щоб вони стосувалися вас. А що ви робите кожен день? А що ви ніколи не робите? Що ви збираєтеся робити this evening і так далі. Thank you. Mr. Stevens? Yes. I have something to tell you. My friend, the man I'm going to meet tonight, you know him, Mr. Ben? Oh, yes, Mr. Ben, of course, yes. He has asked me to marry him. I am thinking about it. I see. He's moving back to the West Country next month. I'm still thinking about it. I thought you should be informed of the situation. Yes, sir, thank you. That is most kind of you, Miss Kenton. Thank you. Mr. Stevens. Yes. I have something to tell you. My friend. The man I'm going to meet tonight, you know him, Mr. Ben. Oh yes, Mr. Ben, of course. Yes. I have something to tell you. My friend, the man I am going to meet tonight, you know him, Mr. Ben. Мій друг чоловік, з яким я збираюся зустрітися сьогодні ввечері. Ну, ви знаєте його, містер Бен. А, містер Бен, yes. так, звичайно, знаю. He has asked me to marry him. I am thinking about it. He's moving back to the West Country next month. He has asked me to marry him. I'm thinking about it. Він запропонував мені вийти за нього. He has asked. Цю структуру ми ще не вчили. Це в нас present perfect. Буде в кінці рівня А2. І далі наше речення. I'm thinking about it. Я обдумую це. I see. Ось тут ви бачите дієслово си «si» ще в одному значенні. Коли так говорять, це може означати ніби я розумію, ніби I understand. «He is moving back to the West Country next month. Бачимо тут Present continuous. Він їде назад, вертається назад. «He is moving back to the West Country на захід next month наступного місяця. I'm still thinking about it. I thought you should be informed of the situation. Yes, sir. Thank you. That is most kind of you, Miss Kenton. I'm still thinking about it. Я все ще думаю про це. Still перекладаємо як все ще досі. I thought you should be informed of the situation. Я думала, що вам слід бути проінформованим стосовно. Цієї ситуації. Yes, thank you. That is most kind of you. Дякую, це дуже люб'язно з вашого боку. І ще одне завдання для вас: correct the mistakes where it is necessary. Виправте помилки там, де це необхідно. Тобто деякі речення тут будуть написані правильно, без помилок, а в деяких будуть помилки. Ну що ж, натискаємо на паузу, виконуємо і перевіримо разом на наступному слайді. Ну що ж, перевіряємо. I'm thinking it's a difficult situation. Do we have a mistake here? Yes, of course we have a mistake. This sentence should be: I think it's a difficult situation. Чому виправляємо на I think? Тому що це просто моя думка. Процесу тут ніякого немає. 2. I am being a teacher. Виправляємо на I am a teacher. Ви ще вже пояснювали, чому. They know you. Тут все правильно, they know you. 4. We are understanding what you are talking about. Маємо тут помилку, тому що understand це non-continuous verb. We understand what you are talking about. Five, he isn't answering the phone because he has a shower. Він не відповідає на телефон, не бере трубку, тому що він приймає душ. Якщо ми саме так розуміємо це речення, а в принципі по-іншому тут зрозуміти було б якось нелогічно, то ми маємо сказати because he is having a shower. Він зараз у процесі миття, він зараз приймає душ. Тому тут ми вживаємо continuous. Six, you're looking very young. Ви виглядаєте дуже молодо. Тут ми маємо запам'ятати, що look у значенні виглядати ми також не вживаємо в контіннісі. Ми скажемо You look great, you look awesome, you look very young, ти виглядаєш дуже молодо. Якщо ж наше дієслово look буде йти разом з at, наприклад, look at the picture. Подивитися на картину. Ми можемо говорити I am looking at the picture. Я дивлюсь на картинку. «I am looking for my keys. Я шукаю свої ключі. Ось в усіх цих значеннях ми вживаємо «continuous». Але значення виглядати «continuous» не буде. Севен I believe in friendship between men and women. Тут знову ж таки «believe», віра, я вірю в те чи інше. Це у нас просто стан континууса не буде, тому речення написано правильно. 8. I think of going abroad. Я обдумую те, щоб поїхати за кордон. Тому ми тут маємо вжити continuous. I'm thinking of going abroad. 9. I'm loving my family. Я люблю свою родину. Звичайно, виправимо на simple: I love my family. 10. I have a dog. Everything is fine with this sentence. Eleven. That is mine. It belongs to me. Це моє, це належить мені. Тут теж все правильно. 12. My dad owns his own business. Мій тато володіє своїм власним бізнесом. Знову ж таки, дієслово, яке показує нам володіння, приналежність own. Тому вживаємо звичайний симпл. Речення написано правильно. 13. I see you now. You look great. Я бачу тебе зараз, ти виглядаєш чудово. Це речення написано правильно, it is correct. 14. We are agreeing with you. Ми згодні з вами. Agree не виражає процесу, а виражає наш стан. Тому we agree with you. And 15. She is having three children. У неї троє дітей. Тут у нас have у своєму прямому значенні мати. That's why we use an simple. She has three children. If you have any questions, write them in the comment section below. Well done, guys! I hope this lesson was really useful for you. And I hope it wasn't very difficult. If you don't understand some material from my lessons, please write me in the comment section below. Or put your questions and I will try to answer them. If this video was interesting and useful, give it a like and subscribe to my channel. See you later. Bye bye.